Дорога церква, брати і сестри, разом з вами хочу сказати слава нашому Господу. Радію і тішуся в тому, що можу бути з вами серед вас в Домі Божому, в присутності Господній, щоб прославити нашого Господа і Ісуса Христа. Він прославлений, я люблю так нагадувати завжди нам, він прославлений славою неба, ангелами, архангелами, день і ніч його славлять. Читайте, в відкритті там написано. Але о неужели цар вселенной так скудно ангелов хвала, что восхотел ты слышать песни из уст нечистых полных зла? Автор каже, что нечиста песнь моя земная и надрывается порой, лишь там польется в сені рая у нас с достойною хвалой. Ми маємо таке особливе служіння, про яке вже було нагадано братом переді мною, і ми це звершаємо продовж нашого життя. І по милості Господній дарував Господь таку милість, ми сьогодні знову нагадуємо про смерть. Так Христос сказав, всякий раз, коли ви звершаєте, коли їсте цей хліб і п'єте цю чашу, смерть Господню звіщаєте, аж доки він прийде. Хто знає, коли Господь прийде, брати і сестри? Хто може сказати, я знаю, коли Господь прийде? Я не знаю. Признаки його приходу я знаю. А коли він прийде, я не знаю. І ви не знаєте, брати і сестри. Тому браття наголошують впродовж наших служінь, і я наголошую, що ми повинні бути завжди готові. Завжди готові до зустрічі з нашим Господом Ісусом Христом і до святого життя, і до заповіді, яку сьогодні ми будемо звершувати, згадуючи про смерть і страждання нашого Господа Ісуса Христа. І ми є щасливі люди. Брати і сестри, щасливі люди, найщасливіші люди на цій землі. Я і разом з вами, і ви всі ми щасливі люди, що сьогодні знаходимося у ніг Ісуса Христа. Дивлячись на життя Ісуса Христа, написано, народ шукав Ісуса, бо від нього сходила сила і зціляла всіх. Біблія каже, шукайте Господа, коли можна знайти його, і кличте, доки він близько. Сьогодні перевіримо наше відношення з нашим Господом, наше життя, як ми живемо, як по відношенню того, як ми шукаємо Господа, як я шукаю Господа, як ви шукаєте Господа. Свого часу, коли Господь звершав чуда, люди оточували його, коли годував людей, люди оточували його і шукали Ісуса. А Ісус бачив їхні серця і казав, ви мене шукаєте не тому, що бачили чуда, а їли хліб і наситились. І що він там сказав? Дбайте про їжу нетлінну. Брати і сестри, яка водворить вічність. І він цим хлібом, він той хліб, який зійшов з неба і дає життя для світу. І тому до свого часу Ісус Христос, коли його оточували люди, приходили до нього, клали хворих, сліпих, кривих, немічних до ніг Ісуса Христа. І їм було приємно бути коло ніг Ісуса Христа. Брати і сестри, де ще може бути приємніше для нас з вами? Давид каже, душа моя прагне до Бога живого, коли я прийду і з'явлюсь перед лицем Господнім. Коли Ісус Христос заходив в Віфанію, Марфа і Марія, вони, їм було приємно. Вона сиділа у ніг Ісуса Христа і слухала слова Ісуса Христа, які він говорив. Він говорив, як той, що мав владу, а не як книжники і фарисеї. І тому то, брати і сестри, ця благодать зійшла з неба. І ми благодаттю цією спасаємося через віру нашого Господа Ісуса Христа. Ми цією благодаттю живемо. Любов зійшла з неба. Спасіння зійшла з неба. Для нас з вами, щоб ти був спасений, щоб ти був щасливий, щоб ти був благословений і жив благословенним життям, маючи надію на вічне життя, яке чекає кожного із нас. Не знаємо, коли той час настане, чи почуємо голос сурми, чи Господь покличе і скаже, зійди сюди, кожен там із нас, Іван, Степан, Марія, зійди сюди, і настане славна зустріч з Ісусом Христом. І тому то сьогодні є це відповідальне служіння, брати і сестри, і дуже серйозне.
Бо хто буде їсти, не розсуждаючи над тілом Господнім, не буде, брати і сестри, мати часті з Ісусом Христом. Хто не буде учасником, не буде мати часті з Ісусом Христом. Це є дуже серйозно. Нам треба працювати над собою, брати і сестри. І нехай Господь допоможе нам життя наше проводить в страсті і в тремтінні перед нашим Господом, щоб бути достойними учасниками і заповіді, і достойними учасниками зустрічі з Ісусом Христом, коли Він нас покличе чи забере з цієї землі. Я прочитаю один із моментів, час біжить дуже, так скоро проходить час, і я прочитаю один із моментів перед стражданням, коли Ісус Христос в'їхав в Єрусалим, і там люди, які зібралися для того, щоб звершати ту Пасху, і тут написано в 12 розділі 20 вірші такими словами. Серед тих, що прийшли поклонитися на свято, були деякі гелини, і вони підійшли до Филипа, що був з Вифсаїди Галилейської, і просили його, кажучи, добродію, ми хочемо бачити Ісуса. Филип іде і говорить Андрієві, а потім Андрій Филипові, і розповідає це Ісусові. Ісус, відповідаючи їм, каже, настав час прославитись Сину Людському. Істинно, істинно кажу вам, якщо зерно пшениче, упавши в землю, не помре, то залишиться одне. Коли ж помре, то принесе багато плоду. Хто любить життя своє, той погубить його. Хто ж ненавидить життя свого в цьому світі, той збереже його для вічного життя. Хто служить мені, нехай йде за мною, і де я там і слуга мій буде. І хто служить мені, то вшанує мій Отець. Брати і сестри, тут є такі, знаєте, може для когось із нас і странні слова, які говорив Ісус Христос. Ну, хто не любить життя? Скажіть мені, всі ми людям любимо життя. А особливо тут, знаєте, так, в цій країні така привілегія для життя, всі удобства, всі умови. І люди, як тільки можуть собі, дозволяють жити. І автор каже, для Бога жить святое приглашення. Для Бога жить є долг душі. Для Бога жить то призив ко спасенню. Для Бога жить, для Бога жить. Ми ним живемо, ми ним рухаємося. Я не знаю, як ви, брати і сестри, Господь, і написано, іспитує серця і знає направлення думок. Не можу хвалитися, каже Павло, немочами. Не можу. Але стараюсь і хочу у кожному кроці свого життя познавати волю Господню. Нехай Господь благословить кожного із нас, щоб ми познавали волю Господню. Бо Ісус Христос сказав, що хто любить життя своє, той погубить його. Тобто, якщо ми будемо жити за цим світом, за тим всім, що нас оточує, за цими удовольствиями всякими, які так сьогодні прилипають до нашого життя, в чому погубиш своє життя. А якщо будеш жити згідно Слова Господнього, якщо ти будеш жити Господом, будеш жити вічно. Ми ним живемо, нехай Господь допоможе вам і мені, щоб ми ним жили, ми ним рухалися, і ми ним існували на цій землі до назначеного часу, і допоможе, щоб ми розуміли цю любов Господню, якою Він любить, і продовжує нас всіх любити, бо Він є Бог любові. І Ісус Христос залишив славу Отця, небо залишив, прийшов на цей світ. Він так полюбив світ. Брати і сестри, Він так полюбив тебе і мене персонально. Яке відношення твоєї любові до Сина Божого Ісуса Христа? Автор один каже, подойди к кресту Голгофи і познає любов Христа. Посмотри, як Он страждає за тебе і за мене. Я б особливому кажу братам, щоб нам такі, знаєте, служіння, спомину смерті, Господа нашого Ісуса Христа в особливому благовелінні, будь перед нашим Господом, особливі пісні співати, навіть вірші про страдання, особливе служіння, яке ми маємо, брати і сестри, а особливо це служіння, щоб нам прибути в благовінні. Нам завжди треба перебувати, але сьогодні хотілося б, щоб ми підійшли до Христа Голгофського і подивилися Ісусу Христу, як Він
хоче спасти кожну людину, як Він хотів спасти тебе і мене, витягнути з цього рова погибелі, висікти нас із тієї скали і дати право називатися і будь дитиною Господньою. Якщо пшеничне зерно, упавши землю, не помре, то залишиться одне. А якщо помре, то принесе багато плоду. Бог багато говорив про прихід Ісуса Христа, про спасіння для народу свого, до Ізраїлю, про якого Він сказав, що Він прийшов до своїх, а свої не прийняли, а ті, що прийняли, дали право, дав право називатися і бути дітьми Господньому. І ми із язичівського народу, із дикої масліни, тому Слово Боже каже, апостол пише, то ти дика маслина, не гордись, а бійся. Пам'ятай, що не ти корінь держиш, а корінь тебе. Ходи в страсі Господню перед лицем Господнім, в страсі Божому. Брати і сестри, хай благословить всіх нас Господь і допоможе нам. Бог, дивлячись на людство земної планети, і багато через пророків, і каже через пророка Єремію, що здалека явився мені Господь, і сказав, що я вічною любов'ю тебе полюбив і простягнув до тебе моє благовоління. Оця вічна любов сьогодні, як я сказав, вона зійшла на землю. Вона вселилася, Він Духом Святим вселився в твоє і моє серце. Вона живе в тобі і в мені. І хоче, щоб ми ним жили. Ти і я, ми ним жили. Хай Господь благословить. Бог говорив через Ісаю, радійте небеса і звеселися ти земле. Бо Господь Бог звеселив свій народ і змилувався над убогими. А Сіон сказав, Господь покинув мене. Але Бог каже, чи ж може забути жінка своє немовля, щоб не пожаліти сина в утробі своєї, якщо б і вона забула, я не забуду тебе. На долонях своїх я вирізбив тебе. Брати і сестри, оце ціна нашого спасіння. Це може хтось подумати, легко говорити. А як в житті нашому, брати і сестри, практикувати оце духовне життя і дбати про нашого внутрішнього чоловіка, який живе в нас, бо Він вселився в нас. Каже, я вселюсь в вас, і буду жити в вас, і буду вашим Богом, а ви будете моїм народом. Якими нам треба бути, каже апостол Павло, в святому житті і благочесті, ожидаючим і желаючим пришестя Дня Господнього. Брати і сестри, а його, як я сказав, день наближається, коли він прийде. І тому нехай Господь благословить нас і допоможе нам зрозуміти, як Він нас любить. Ну, каже Бог через пророка, чи може жінка забути свою дитину, щоб не пожаліти? Да, буває, забуває жінка. Я навіть читав, коли ще був на Україні, це було в Донецьку, що на одній з остановок прийшли люди рано на роботу і почали піскоти, і вони побачили в мусорному ящику дитину. Отаке серце людське крайнє іспорчене. А Бог є Бог любові, і Він навіть в такий момент робить свій висновок і свій вихід, бо Він є Бог любові. Брати і сестри, нехай Господь благословить і наповнить серця наші радістю і любов'ю і допоможе, щоб ти і я був учасником через Духа Святого сьогодні. Підійди до престола благодаті Господньої. І якщо якісь сумніви є, Господь готовий простить, Господь готовий очистить. І каже, іди і більше не гріши. Брати і сестри, гріх переслідує нас. Але Ісус Христос каже, що Він переміг. Пекло, смерть, гріх переміг. І цю перемогу дає нам. Нехай Господь благословить церкву. І надальше це служіння, яке будуть звершати брати, ламати цей хліб і чашу розносить. Нехай всьому цьому прославиться ім'я Господня. А ми його щиро прославимо, подякуємо йому. Йому слава навіки. Амінь.